Маючи нагоду, хочемо подякувати тим тисячам кременчужанам, які долучилися до акції, можливо, в навчальному закладі, можливо, на своєму підприємстві, або особисто завітали до молодіжного парламенту та передали подаруночок нам, для того, щоб ми от сьогодні і в наступні дні могли вручити це діткам та передати то тепло, добро, яке вони несли в собі, даруючи ці подарунки. Ми хочемо подякувати адміністрації Кременчуцької міської дитячої лікарні, молодіжному парламенту за подарунки для наших діточок. Вони роблять це для наших діточок кожен рік, для нашої лікарні. Ми дуже їм вдячні. Дуже багато. А зачем? Я заказував щенячий патруль. Це гонщик, могутній гонщик щенячого патруля. Я заказував другий, а от этот прийшов. Це гораздо лучше, чем що я заказував.